кожен рік перед початком курортного сезону у нас створюється спеціальна комісія щодо перевірки готовності пляжів міста Одеси та дотримання орендарями умов договорів оренди та правил слідкування експлуатації пляжів, які діють на території міста Одеси. Крім того, кожен виконавчий орган, який має відношення до прибережної зони, райадміністрації відповідних районів, департамент муніципальної безпеки, управління джерельного захисту, департамент благоустрою міста, всі вживають відповідні заходи реагування в межах своїх повноважень, компетенції у разі порушення будь-ким з підприємців, що здійснюють свою діяльність на узбережжі Одеси. Орендарі штучних пляжів повинні використовувати свою орендовану територію у відповідності до визначених правил, а саме 70% під платні послуги, 30% вільні від платних послуг. Але у нас складається дуже часто непорозуміння. В правилах не зазначено, 30% вони можуть бути з устаткуванням, з шезлонгами, з парасольками для безкоштовного використання. І є орендарі, які на свій власний розсуд надають ці безкоштовні послуги у вигляді шезлонгів, парасольок та будь-яких, на свій погляд, інших устаткувань для пляжного сервісу. Я не буду казати, що кожен день, але через день в нас здійснюються заходи щодо обходів територій Приморського, Київського району та навіть використання технічних засобів у вигляді рулетки. Ми робимо проміри та у разі виявлення невідповідностей відповідно до схеми дислокації з тим, що ми маємо по факту, ми вживаємо заходи щодо, по-перше, діалогу з орендарем щодо зайняття відповідної території, як він зобов'язаний це робити, або вже складаємо відповідні приписи, акти та в подальшому будемо вживати відповідні заходи реагування щодо можливого розірвання договору оренди у судовому порядку. Чи у нас є депутатська комісія, яка так само ходить, перевіряє відповідність пляжів до вимог договорів, правил слідкування. Ми разом спільно здійснювали заходи та щодо дотримання безперешкодного доступу під час зазначених заходів на жодному пляжі нам не було перешкоди. Ми зайшли у всі пляжні комплекси, до всіх орендарів вільно, безперешкодно. Так, на деяких орендованих ділянках пляжів нас запросили, делікатно запросили продемонструвати наявність в сумках, які з нами були, заборонених предметів, бо у них є об'єкти охорони, охорона здійснює правопорядок на території орендованої, і якщо хтось прийде з вогнепальною зброєю, з ножем, з газовим балончиком, то це буде дуже таке не дуже добре обстановка. Тому вони перевіряють наявність заборонених предметів. Також у нас в цьому році вперше за, ну, наскільки мені пам'ять надає можливість згадати, на останні 5-6-7 років, а може і взагалі вперше, обустроєно 5 муніципальних пляжів, на яких розміщуються близько 50-100 шезлонгів, парасольок, безкоштовні абсолютно. На кожному пляжі знаходиться відповідний представник комунального підприємства узбережжя Одеси, який надасть шезлонг на вимогу, парасольку абсолютно безкоштовно. Навіть ми стикнулися з тим, що ці послуги були порушені на пляжі Собачка, хтось підпалив шезлонги, парасольки, комусь це не вподоби. В першу чергу ви можете звернутися на гарячу лінію, ви можете звернутися до управління джерельного захисту, ви можете звернутися, викликати на місці поліцію, ви можете звернутися до будь-якого департаменту муніципальної безпеки та надати свою скаргу, пропозицію, звернення щодо тих чи інших порушень або порушень особистих прав людини, які там
недопуск, перешкода, викидають, там, ну, різне буває, викидають вещи, як люди кажуть. Але, як показує практика, коли ми розбираємося в цих ситуаціях, ніхто з людей ніколи не задумується про те, що на кожному орендованому пляжі є відеофіксація. І можливо переглянути відеофіксацію, відеоматеріали та побачити, що там ситуація не така, як її преподносять. Всі телефони є на стендах, ви можете звернутись, ми вам відповімо. Вийдемо, перевіримо, зафіксуємо, і якщо дійсно є порушення, ми будемо вживати відповідні заходи.